Всім привіт! Сьогодні хочу записати окреме відео, як я створюю початок янгола, а саме його голову. Щоб кожен раз, коли я буду в'язати янголів, не повторюватись, просто хочу окремо записати ось таке відео. Дивіться, всі голови я в'яжу абсолютно одинаково, тобто нічого не змінюю. Змінюється тільки розмір гачка або товщина самої нитки, якою я в'яжу. Якщо це тоненька, то ясно, що голова янгола буде меншого розміру. Якщо це більш товста ниточка, то і розмір голови теж буде збільшуватись. Ну і сам янгол відповідно. Ось цих маленьких янголят я в'язала тоненькою ниткою, відповідно гачком 1,5. А ось цього великого вже я в'язала другим номером гачком, і там була, відповідно, трошки нитка більш товста. Зараз я буду в'язати тоненькою, тому що я ще буду в'язати ось такого янгола, мені потрібно. Тому зараз якраз запишу відео, як створити голову. Завжди починаю з кільця амігурумі. Роблю першу петельку і сюди в кільце набираю 6 стовпчиків без накиду. 6 стовпчиків є. Кільце трошечки підтягую, але зараз я це роблю не до кінця, а потім вже буду, коли зв'яжу трохи більше рядів, підтягну і закріплю ниточку. Ось сюди в перший стовпчик робимо з'єднувальну петельку. Ось так, з'єднались. Повітряну петлю. І завжди я починаю з того самого місця, де я щойно завершила. Тоді в нас не буде видно місця з'єднання, ось тут. І в нас буде голова абсолютно рівна, кругла і без всіляких швів, і місця з'єднання не буде видно. Повітряну петельку набрали, тепер будемо в'язати через один стовпчик, будемо збільшувати в діаметрі. В перший, ось сюди, де ми з'єднувались, робимо стовпчик без накиду. І сюди, вибачте, не через один, а в кожну петлю будемо робити по 2. Зараз у нас має вийти 12 петель, тобто в кожну петельку робимо по 2 стовпчики без накиду. Ось так, до кінця. Ще хотіла сказати, якщо вам буде здаватися, що ось це останнє місце протяжки, воно наче буде в другому рядочку його помітно, то можна зв'язати 10 петель, тобто в кожну попередню по 2, а останні 2 можна зв'язати по одному стовпчику в кожний попередній, ось так. І тоді ось це місце з'єднання не буде видно, але це тільки в другому рядочку. В наступних цього взагалі не буде помітно. І з'єднуємось з першим стовпчиком. Робимо з'єднувальну петлю і повітряну. Це саме місце, де ми щойно робили з'єднувальний, ми робимо перший стовпчик, в наступний робимо 2. Щось в мене ниточка сьогодні хоче втікти від мене. Зробили 2. В наступний робимо 1. В наступний робимо 2. Тобто через один стовпчик ми робимо прибавку. І в кінці в нас має бути 18. Є в нас 18 стовпчиків без накиду. Робимо з'єднання, як завжди, з першою петелькою. З'єднальний стовпчик зробили і повітряну. Сюди ж, це ж саме місце, робимо стовпчик без накиду, в наступну петельку стовпчик без накиду, і в наступну робимо 2. Тобто тепер робимо прибавку через 2 петлі.
І в кінці у нас вже буде 24. 1, 1, 2 стовпчики. Тут насправді видно, зараз я покажу. Ми робимо насправді прибавку ось тут, де ми вже її робили. Ось вона. Її видно. Просто рахуйте так, щоб ви ніде не пропустили петельку і щоб було 24 в кінці. 24 стовпчики є, я вже підтягнула добре кільце, закрила ось цей отвір, щоб його не було видно. Ниточку тут я просто зав'язала, і трошечки можна її обрізати, але це вже можна і потім зробити. І дивіться, що в нас виходить. Ось в нас вже є 24 стовпчики. Я більше не в'яжу. Якщо ви хочете ще збільшити, то можете тоді в'язати наступний ряд, прибавки робити через кожні 3 петлі. І дивіться, який гарний результат таким чином, коли ми в'яжемо, що в нас абсолютно закінчені рядочки, тобто коло завершене. Бачите, ми в'яжемо не по спіралі, а з петлею підйому. І тоді ось так гарно виходить. Наступні 3 ряди я в'яжу по 24 петлі, тобто я вже більше не збільшую, не роблю прибавки, а просто ось так, починаючи з петлі, де ми робили з'єднання, починаю в'язати 24 петлі. Ще раз покажу, як завершуємо рядок. І ось дивіться, коли ми дов'язуємо майже до кінця ряду, не майже, а це кінець ряду, 24 петлі по колу, то вам може здатися, що ось тут є ще петелька, в яку треба щось зв'язати. Але це наша петля підйому, яку ми в'язали. Тому ми просто робимо протяжку і ось сюди, в перший стовпчик без накиду, ми робимо з'єднувальний стовпчик. І ось знов робимо петлю підйому. Саме вона потім в наступному рядочку буде знову нам ніби так тут лишня, але це в загальному в'язанні буде зовсім непомітно. І далі знову починаємо з цього самого місця, де ми щойно зробили з'єднувальний стовпчик, і по колу в'яжемо 24 стовпчики без накиду, цей ряд і ще один. І ось що ми маємо в результаті. У нас має бути в загальному 7 рядочків. Ось наше місце з'єднання. Потім цей шовчик він ще більше розійдеться, коли ми будемо вже завершувати, і його на загальному взагалі не буде помітно. Рядочки можна добре порахувати. Ось дивіться, це у нас був перший, 6 було тут петель, далі 12, 18 і 4 рядочки по 24 петлі. Тобто тут можна добре порахувати, якщо десь ви забули, який ряд ви в'яжете. Далі ми вже будемо скорочувати. Зробили з'єднання, повітряну петлю, як завжди. В це саме місце в'яжемо перший стовпчик без накиду, наступну петлю ще один стовпчик без накиду, і наступні 2 ми будемо пров'язувати разом. Ось так, 3 петлі на гачку і разом пров'язали. Далі знов 2 петлі, вірніше 2 стовпчики, 1 стовпчик, другий стовпчик і наступні 2 пров'язуємо разом. Ось так. В кінці в нас має бути 18 петель і в'яжемо так до кінця. Зробили з'єднання, повітряна петля, і далі вже через один стовпчик ми будемо робити скорочення. Перший стовпчик ось сюди, наступні 2 петлі ми пров'язуємо разом, знову один стовпчик без накиду, і наступні 2 пров'язуємо разом. В кінці в нас має вийти 12 петель, і зустрінемось, будемо далі скорочувати. І ось останнє скорочення я зробила, і дивіться, в нас знову тут так ніби лишня петелька. Ми її оминаємо і в перший стовпчик, який ми в'язали, робимо з'єднання. Чому я так детально зупиняюсь на цьому моменті? Тому що в мене були питання, і
дівчата запитували, і я сама, коли тільки починала в'язати, для мене це була прям якась проблема. Мені здавалося, що я щось в'яжу неправильно, і в мене завжди якась лишня петелька утворюється. Тому я хочу для дівчаток, які, звичайно, тільки починають, дівчата, які вже з великим досвідом, то вони розуміють, чому так. А дівчатка, які тільки починають в'язати, в них може виникнути ще раз таке питання, тому я хотіла детально на цьому зупинитись. Дивіться, коли в нас вже врешті є 12 петель, тепер саме час взяти якийсь наповнювач і набити нашу голову. Тому давайте зараз це зробимо і тоді повернемось і продовжимо. Ось я вже наповнювач сюди набила. І ось дивіться, наскільки вам треба просто відчути, наскільки вам його потрібно добре набивати. Так, щоб вам було зручно ось так притримувати в серединці пальчиком, щоб останній ряд, коли ми будемо вже закривати, не підчепити цей синтепон, щоб просто вам було зручно в'язати. А наповнювач в мене ось такий звичайний синтепон, я його просто трошечки ось так розрівнюю, ну, щоб він такий, знаєте, не був горбатий. І голова в нас тоді виходить кругла. І ось така симпатична. Так, давайте зв'яжемо останній рядочок. І на цьому буде все. Першу петельку я вже зробила. І тепер ми будемо закривати кожні 2 петлі. Це ж саме місце робимо стовпчик не до кінця, в наступну стовпчик не до кінця. І пров'язуємо 3 петлі разом. 3 ниточки на гачку, верніше. Ось так притримуємо пальчиком наступну петельку, в наступну. І пров'язуємо 3 петлі разом. В кінці в нас має бути 6 петель. Закривайте обережно, щоб наповнювач вам не дуже заважав. Його, звичайно, можна потім запхати назад, але хочеться, щоб, знаєте, нічого нам тут не вилізло. Тому просто пальцем всередині притримуйте. Ось так. Останнє скорочення я зробила. І ось з першою петелькою ми робимо з'єднувальний стовпчик. І все. На цьому етапі голову ми завершили в'язати. Далі вже я буду продовжувати в'язати янгола. Він в мене вже є на каналі. А ви, коли будете в'язати, просто будете повертатись ось сюди, на це відео, і так буде зручно. Напишіть, будь ласка, чи залишились у вас запитання, чи зрозуміло я пояснила. Якщо ні, то запитуйте в коментарях. 7 рівних петельок і ось такого гарного початку янгола.